Він послав своє слово і вилікував їх, і визволив їх із тління. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слово Святого Євангелія, яке ми щойно читали, благовістує нам добру новину про лікувальну силу Божого Слова. Матей нам описує подію, яка сталася в Капернаумі, на березі Галилейського моря. Подія дуже незвична. Приходить сотник до Ісуса і починає просити про зцілення свого слуги. І чуючи прохання цього поганського військового чоловіка, Христос каже: «Ось іду до тебе, прийду до твого дому для того, щоб його зцілити». Сотник налякався і каже: «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов під мою покрівлю». Така реакція сотника не була дивною, тому що згідно звичаїв юдейського благочестя, юдей не міг прийти до дому поганина. Це вважалося чимось, що може занечистити того юдея, який намагався бути досконалим виконавцем Божого закону. Але Христос першим прагне прийти додому цього сотника. І тут, начебто, відгукуючись на рух Христа до нього, сотник починає просити щось глибшого і більшого, як тільки здоров'я свого слуги. Каже: «Господи, скажи тільки слово, а слуга мій виздоровіє». Поганський сотник просить про слово Ісуса. Якраз те прохання стає ключем для розуміння усього того, що далі стається. Властиво, про що просив цей віруючий поганин? Як ми заглибимося в книги Святого Письма, ми будемо багато раз чути про цілющу, рятівну силу Божого Слова. Божим Словом Господь Бог викликав до існування все, що існує, небо і землю. Сказав Слово, і сталося. Тим Божим Словом Господь Бог сотворив Ізраїль як вибраний народ. І в Старому Заповіті синонімом Божого Слова був Божий закон. Бо не просто Бог говорить, але кличе людину до якоїсь дії, дає завдання. Але сьогодні в контексті цього євангельського тексту ми чуємо, що Боже Слово – це не є щось. Це не є якась окультна сила, якої потребує людина для того, щоб доповнити нестачу здоров'я, добробуту чи інших видів нехватки повноти життя. Боже Слово – це є хтось. Божим Словом є Син Божий, Ісус Христос. Той, хто готовий прийти до твого дому. Те Боже Слово, про яке ми просимо, яке слухаємо в
слухаючись слова Священного Писання, є ніщо інше, як прихід до нас особи нашого Спасителя Ісуса Христа. Він не просто приходить додому, Він входить в життя людини, виймає її з тих обставин, в яких вона знайшлася, далеко від Бога. Він повертає її до цілісності, не просто уздоровляє, а зціляє своє сотворіння, дає йому повноту життя. Але цікаво, що сотник виявляє у своїй відповіді ще одну умову для того, щоб це творче Боже Слово, наш Спаситель, міг прийти до людини. Це Боже Слово потрібно не тільки чути, а його треба виконувати. Про це говорить нам апостол Яків у своєму посланні. Каже, Бог шукає не тільки слухачів, але виконавців свого слова. Хто слухає Боже Слово, а його не виконує, каже апостол Яків, є подібний до людини, яка розглядає своє обличчя в дзеркало. Як тільки відійде, відразу забуває, яким він є. Нам треба, каже апостол Яків, постійно вглядатися в Боже Слово для того, щоб його виконувати, щоб воно стало частиною мого особистого життя. Віра сотника нам показує необхідність не просто відповісти на це Боже Слово, але йому підкоритися. Боже Слово є наказом, який людина має взяти до виконання. І тоді це Боже Слово творить чуда. Роздумуючи над цією цілющою, уздоровляючою силою Божого Слова в житті людини, святий Іван Златоустий спостерігає одну таку дуже цікаву річ. Небо і земля, усі стихії цього світу, не роздумуючи, підчиняються Божому Слову. Все слухає свого Творця, окрім людини. Людина – це істота, яку Господь Бог, сотворивши на свій образ і на свою подобу, наділив окремим даром свободи. Людина може слухати Слово, але його не виконувати. І тоді каже Іван Златоустий, те Боже Слово може лишитися недіяльним в житті людини. Бо коли до хворого приходить лікар, лікар може прямо впливати на хворобу. При помощі хірургічного інструмента може обробити рану, даючи той чи інший лік, може прямо впливати на ті процеси, які відбуваються в людському тілі. Але коли мова йде про зцілення особи, людини, Бог потребує нашої співпраці. Це ще колись зауважували стародавні лікарі. Такий стародавній мусульманський лікар Авіценна говорив, що коли до хворого приходить лікар, а хворий не довіряє лікареві, ну тоді хворий стає на сторону хвороби, і двоє на одного, діючи, не дають можливості лікареві зцілити, вилікувати хворого. Коли ми слухаємо Боже Слово, ми потребуємо стати на сторону цілющої сили, яка нам подається. Ми потребуємо віри. Віри в того, хто до нас приходить. І тоді стається чудо. Бог промовляє,
і зціляється та людина, яка з вірою його приймає. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми сьогодні святкуємо свято всіх святих українського народу. Всіх тих, кого Дух Святий зродив в лоні нашого народу, як не тільки слухачів, але діяльних виконувачів Божого Слова. Наші святі подвижники християнського життя є прикладом, що те Слово Христового Євангелія, про яке ми чуємо, воно є діяльне в історії нашої церкви і нашого народу. Приклад святих українського народу сьогодні кличе кожного з нас. Кличе запитатися самих себе сьогодні. Як ви чуєте Боже Слово, наскільки ви готові його виконати? Наскільки ви готові його послухати і взяти глибоко до свого власного серця? Геройські подвижники християнського життя нашого народу сьогодні кличуть. Кличуть кожного з нас до прикладу віри цього сотника. Кличуть нас сказати Христові сьогодні подібні слова. Господи, скажи тільки слово. А ми готові його прийняти. Готові підчинити йому усе наше життя. Готові силу Твого Слова зробити цілющою силою для зцілення ран нашого народу. Бо ми бачимо, як ця війна глибоко ранить наше суспільство, кожного з нас. Скільки ран війни ми носимо сьогодні в своєму серці, навіть про них не знаючи. Є рани видимі, а є рани невидимі душі і нашого тіла. Нам так потрібно, щоб те цілюще Боже Слово сьогодні у всій своїй повноті проявилося у тілі багатостраждального українського народу. Ми просимо сьогодні, усі святі нашого народу, моліться за нас. Випросіть нам того руху, руху нашого Спасителя до кожного з нас, який страждає у тих обставинах жахливої війни. А ми сьогодні разом, одним голосом, одним серцем і устами хочемо сказати: Господи, скажи тільки слово. І твій народ твоєю силою переможе. Переможе свій біль. Переможе навіть причину того болю. Скажи тільки слово. І врятуй нас від тління. Амінь. Слава Ісусу Христу!